Кожних два тижні у зоні АТО з гуманітарним вантажем і добрим словом для захисників вітчизни. Активний волонтер і людина з гарячим серцем Леся Стебло сьогодні серед нагороджених. Зізнається, тепер мріє лише про мир для українців. Миру, злагоди, спокою, перемоги обов'язково, щоб на східних рубежах не стріляли кулі, не гинули наші хлопці, щоб вони всі були вдома, живими, здоровими, і повернулися всі з перемогою, тому що як би не було важко, але вже за цей довгий час ми всі зрозуміли, хто є хто, хто дійсно хоче змін в країні, хто, незважаючи ні на які перипетії, ризикуючи своїм життям, іде і захищає кордони України. Учасник АТО і медик Анжела Логачова гідно продовжує династію військових. Каже, без армії свого життя не уявляє. У кожного з нас є свій обов'язок. І, напевно, то була наша доля і наш святий обов'язок нашої бригади – побувати там, де ми побували, і відпрацювати так, як ми відпрацювали. Ми відпрацювали в серпні 2014 року Степанівка, Стаур-Могила. Це був такий активний період бойових дій на Сході. Кожний на своєму місці повинен виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Хтось на передові, хтось як медик на передові, хтось в тилу. А ще орденом за розбудову України та медаллю «25 років незалежності України» нагороджені керівники обласного онкологічного диспансеру Леонід Бриндіков та військового шпиталю Олександр Завроцький, учасники АТО і волонтери Віталій Дзеворук, Айдер Сайдаметов, Антоніна Бай і Юрій Попик. Нагороду отримали і освітяни – це колектив кафедри соціальної роботи і соціальної педагогіки Хмельницького національного університету. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.